Високі ціни на енергоносії стали головним чинником впливу на європейську економіку у 2022 році. Втім, країни ЄС змогли з нею впоратись і відмовитись від російського газу, втім, за це також довелося заплатити чималу ціну. Згідно з підрахунками дослідницької компанії, з вересня 2021 по січень 2023 року країни ЄС витратили майже 770 мільярдів євро на захист домогосподарств та бізнесу, яким також довелося заощаджувати. Проте як систему зберігання енергії налагодили на французькому гірськолижному курорті, розкажемо в нашому сюжеті. Електроенергія – основна стаття витрат на французькому гірськолижному курорті Морзін. Крісельні підіймачі, машини для вироблення та прибирання снігу споживають багато енергії. Але тепер, щоб рахунки були посильними, розробили план заощадження. Ми змінили час курсування підіймачів. Тепер це кожні 10-15 хвилин. Для лижників, для кінцевих споживачів це не має значення. Але ми заощаджуємо багато енергії. Ми також адаптуємо швидкість наших підіймачів. Зараз більша частина енергетичної системи Європи переживає кризу, і гірськолижні курорти не стали винятком. На трасах встановлюють сонячні батареї, а ще використовують програмне забезпечення для вимірювання глибини снігового покриву. Це дає змогу оптимізувати виробництво штучного снігу, тобто виготовляти мінімальну кількість. Також оператори підіймачів і водії ратраків пройшли навчання з екологічнішого водіння. Цього гірськолижного сезону траси вночі більше не освітлюють. Ліхтарі вимкнені з 11 вечора до 5 ранку. Для нас було складним завданням зберегти енергію і зробити так, щоб люди не відчували економії. Застосовують й інші заходи, як-от зниження на 1-2 градуси Цельсія температури в громадських басейнах і заміну звичайного льодового покриття ковзанок на синтетичне. Загалом уряд Франції планує до 2024 року зменшити споживання енергії на 10%.